Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. За останній тиждень на Тернопільщині зареєстрували 6437 випадків грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій серед дорослих та дітей. Про це під час сьогоднішньої прес-конференції повідомила лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За останніх 7 днів маємо інтенсивний показник 617 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти із середнім показником захворюваності, ріст на 17,6%. Епідситуація є нестійкою, набирає ознак неблагополучної. На Тернопільщині лабораторно підтвердили циркуляцію вірусів грипу типу А, розповіла завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павельєва. То, що ми могли розшифрувати, це у 4 випадках, це є грип типу H1. Тобто ми можемо ймовірно говорити, що це може бути цей H1N1. Віруси грипу типу А, вони небезпечні що більшими ускладненнями. Тому ми пам'ятаємо H1N1, який призводив до великої летальності. Зараз також по Україні є 11, на вчорашній день 11 летальних випадків. Тобто і в більшості випадків всі вони спричинені грипом типу А. З початку січня в області зафіксували 3 летальних випадки лабораторно підтвердженого грипу типу А. За словами начальниці обласного управління освіти та науки Ольги Хомин, на сьогодні в області та грип ГРВІ та пневмонію захворіли 684 дитини. Через це по одній в школі закрили в Кременці, Заліщиках та Скала-Подільській ОТГ Борщівського району. Також в області закрили 13 класів в окремих школах. 3 класи на карантин закрили в Тернополі, у класичній гімназії, школах номер 17 та 11. Також закрили всі школи в Чорткові та Чортківському районі до 27 січня, повідомила Ольга Хома. За словами районного педіатра Чортківської районної лікарні Олега Майданика, на сьогодні в дитячому відділенні лікувального закладу 49 дітей. У 7 випадках медики підтвердили пневмонію, у решти – грип. В інфекційному відділенні 15 дітей, пневмонія підтверджена у 2 осіб. Протягом останнього тижня ми відмічаємо стабільну захворюваність дитячого населення, яка перевищує епідпоріг приблизно в 1,5 рази. Тобто кожен день в дитяче відділення нашої районної лікарні поступає 10 дітей. Ця цифра не знижується і від 5 до 10 дітей, що поступає в інфекційне відділення районної лікарні, де також лікуються діти. Практично навантаження на одне ліжко є 2 дітей, тобто приходиться відкапати і кого стан дозволяє відпускати на ніч додому, щоб на то місце положити інших дітей і забезпечити їм належну допомогу. Всі, хто є тяжкі хворі, знаходяться в відділеннях лікарні цілодобово. У Зборівській об'єднаній територіальній громаді на одному з підприємств виявили пташиний грип у курей. У зв'язку з цим сьогодні в місцевій райдержадміністрації відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізіотичної комісії. Члени цієї комісії обговорили, як утилізовуватимуть заражених курей. За словами речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грисько, керівник підприємства порушив карантинні заборони та завіз на підприємство 24 тисячі курей з Вінницької області, в яких був пташиний грип. Під час розслідування працівників обласної та місцевої Держпродспоживслужби зарізали 22 тисячі 500 курей. Їх зараз зберігають у холодильних камерах підприємства. Фахівці Держпродспоживслужби відібрали зразки курячого м'яса та надіслали їх до Державного науково-дослідного інституту ветеринарно-санітарної експертизи у Києві. Там мають зробити повторне дослідження на грип, каже Наталія Грисько. На засіданні комісії Зборівської райдержадміністрації вирішили утилізувати курей, провести дезінфекцію на підприємстві та на місці спалення курей, каже голова райдержадміністрації Марія Назарчук. За її словами, керівнику підприємства заборонять продавати курей без ветеринарних документів на території району. Керівник підприємства Роман Кардашевський коментувати ситуацію відмовився та повідомив, що підприємство зараз працює в звичному режимі. Факти щодо збору коштів на освячення Тернопільської школи-ліцею номер 21 імені Ігоря Герети розпочала вивчати комісія. До неї входять фахівці міського управління освіти і науки. Про це повідомила заступниця керівника цього управління Ірина Сум. За її словами, комісія працюватиме в школі з 23 по 28 січня. Винних чекає дисциплінарна відповідальність, каже Ірина Сум. Більше про це розповість Любов Гадомська.
Це мистецька школа ліцей номер 21 імені Ігоря Герети у Тернополі. Тут навчаються двоє дітей Надії Пройдун. Жінка розповідає, про те, що збирають кошти на освячення цього навчального закладу, дізналася з смс-повідомлення. До мене звернулися батьки анонімно, скинули таку цікаву смс-ку 20-го числа, що збирають по 10 гривень, мають би зібрати, є вказівка, по 10 гривень з батьків на освячення ліцею. Я звернулася до директора індивідуально, запиталася, щоб прокоментувала. Мені пообіцяла, що розбереться. З батьків, звичайно, гроші не збиралися, тобто ми не здавали гроші. Є інформація, що здавали за нас вчителі. Ще одна мама учнів школи ліцею номер 21 імені Ігоря Герети просить не називати її прізвища. Каже, можуть в майбутньому бути порушені права у навчанні, зокрема, адміністрацією школи. Обурила ситуація батьків те, що адміністрація школи зобов'язала класних керівників доставити до відома батьків, що буде проводитись яке водохрестя, освячення класів, дітей в класах, і щоб кожна дитина принесла з собою по 10 гривень для оплати. Адміністрація школи повідомила класних керівників, які ті в свою чергу через групу батьківських класів повідомили нас. Коли батьки почали висловлювати свою думку, відповідно, класний керівник повідомлення видалив. Директорка школи-ліцею Марія Гудима розповідає, ніяких вказівок про збір коштів на освячення школи не давала. Ми коштів від батьків не збирали. Можливо, така інформація, може думка десь така була, можливо, інформація така, але ми це присікли, яка це людина, хто це такий, я не можу про це говорити, але якщо ми це виявимо, ми будемо проведена розмова, людина це буде, звичайно, покарана. Педагоги школи-ліцею кажуть, грошей на освячення навчального закладу ні з батьків, ні з педагогів не збирали. Я грошей не збирала і дітям нічого, ні батькам не повідомляла. Ми нічого не давали. Хоч, в принципі, по Тернополю дають. Дуже прикро, що отакі питання хтось зацікавлений розкривати. Це люди, які недоброзичливо настроєні, напевно, до директора, до колективу. Заступниця керівника міського управління освіти і науки Ірина Сум розповіла, у школі-ліцеї почала працювати спеціальна комісія. Управлінням освіти і науки Тернопільської міської ради підготовлено наказ про створення комісії, яка відповідно вивчить факти і зробить відповідні висновки. Якщо є люди, які винні у тій чи іншій ситуації, то відповідно вони будуть покарані. Збір коштів з батьків, з учнів, він у закладах освіти заборонений. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тримання під вартою. Такий запобіжний захід Тернопільський міськрайонний суд призначив 6-му підозрюваному в справі про розповсюдження наркотиків. Таке рішення сьогодні прийняв суддя Віктор Братасюк. За його словами, затриманий може вийти під заставу в розмірі 63 тисячі гривень. Застосувати щодо підозрюваного запобіжний захід доводити тримання під вартою, взявши негайно під вартою зали суду. Строк тримання під вартою рахувати з 23.01.2020 року. Датою закінчення ухвали вважати 23.59 16 березня 2020 року. Визначити підозрювану заставу в розмірі 30 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 63 тисячі 60 гривень. Захисник підозрюваного Юрій Франків відмовився давати коментарі. Та ні, не буду коментувати. Прокурор Юрій Напастюк повідомив, що зараз у цій справі статус підозрюваних мають 6 осіб. Попереднім 5 особам обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. І з визначення застави 4 особам 160 тисяч гривень, а одній особі, це жіночої статі особа, 60 тисяч гривень застав. Одна особа вже внесла заставу, перевіряється її надходження на рахунок своєї адміністрації і відповідно буде вирішено питання про звільнення з-під варти. Нагадаю, поліцейські затримали 11 тернополян за продаж наркотиків. Про це повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. За його словами, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Розповсюджували наркотики через інтернет-магазин, який створили у 2018 році. Вчора 6 затриманим висунули підозру за частиною 2 статті 307 кримінального
Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, придбання, зберігання та збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна, каже Михайло Демида. Понад 760 тисяч осіб проживає на Тернопільщині, з них 357 тисяч чоловіків і більше 406 тисяч жінок. Цю інформацію сьогодні оприлюднив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. За його словами, загалом на підконтрольній Україні території проживає 37 мільйонів 289 тисяч осіб. На жаль, в нас не було змоги оцінити кількість людей, які залишились на окупованих територіях в Криму та на територіях Луганської та Донецької області. Тобто ми говоримо про наявне населення України. Що ми маємо? Дуже важливо розуміти, що це не повна альтернативна перепису населення, тому що перепис населення, оцінка населення – це дещо різні заходи. Ключова відмінність для нас полягала в тому, що, дивіться, оцінку ми провели за 3 місяці, і для держави це коштувало 0 гривень додаткових бюджетних витрат. А перепис населення, якщо ми його будемо проводити, в нас ще будуть всередині дискусії щодо цього, він обійдеться державі десь у 3-4 мільярди гривень. За словами Дмитра Дубілета, рахували людей за 3 джерелами – дані мобільних операторів, Держстату та Держреєстрів. Похибка може становити до 3%. Також Дубілет зазначив, що електронний перепис населення уряд планує провести до кінця 2020 року. Методологію, за якою здійснили підрахунок населення, має ще визнати наукова міжнародна спільнота. Це експерти, які займаються питанням використання даних для оцінки населення, розповів Суспільному завідувач відділу моделювання Інституту демографії та соціальних досліджень Володимир Саріогло. За його словами, дані проведеного дослідження можна використовувати, але відмовлятися від традиційного перепису не варто. Перепис дає інформацію для вимірювання, для оцінки багатьох демографічних процесів. Тобто народжуваність, смертність, ну а це ж моделі, і тому вони потребують суцільні обстеження, суцільні дані. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині.